Ви дивитесь новини на телеканалі «СПлюс». Вітаю! Сьогодні у випуску. Чергова річниця виведення радянських військ з Афганістану. Та чи відзначають слов'янці День закоханих? Далі про це та інше більш докладно. 15 лютого 1989 року радянські війська покинули Афганістан. З того часу вже понад 30 років у цей день згадують воїнів-інтернаціоналістів. Напередодні мітинг-реквієм відбувся і у Слов'янську. У Слов'янську згадували воїнів-інтернаціоналістів. 15 лютого – День пам'яті, День виведення військ із Афганістану. Біля пам'ятника афганцям відбувся мітинг-реквієм. Війна в Афганістані тривала майже 10 років. За офіційною статистикою, через цю війну пройшли 160 тисяч українців. Близько 3 тисяч українських солдат і офіцерів загинули. 60 тисяч до сьогодні вважаються такими, що пропали безвісті. На жаль, сьогодні немає миру ні в Афганістані, ні в нас. І дай нам усім, Боже, розуміння. Розуміння того, що мир – це найвища цінність. У тій війні загинули 22 слов'янці. Їх імена увіковічені на пам'ятнику загиблим воїнам-афганцям. Серед цих людей – слов'янець Віктор Яковенко. Хлопець пішов на війну 19-річним. Таким залишиться назавжди. Його мама приходить на захід щорічно, аби переконатися. Її сина пам'ятають. Дивлюся і все таке на серці легше, що не забувають. Що відправили, і вони там погибли, побили їх. Що 19 років, і вони убили. От. Ну, сказали, вітіля бензин везли, і їх постріляли. Під час пам'ятного заходу згадали слов'янців, які воювали в Афганістані, а також про інші військові операції, в яких брали участь українці. Ми пам'ятаємо о тих воїнах, які пройшли гарячі точки. Ефіопії, які служили на території сопредельних государств. І я думаю, що сьогодні настало то время, коли необхідно зняти гриф секретності і розказати всю правду народу України, матерям, жінам, вдовам о той війні, яка відбувалася на території Республіки Афганістан. Окрім афганців, чорнобильців, представників влади на захід прийшли учні навчальних закладів та мешканці Слов'янська. Людмила говорить, серед її близьких і знайомих немає афганців, але на такі заходи приходить щорічно. Почтіть пам'ять воїнам. А знали кого-то, ну, може бути, хто служив в Афганістані? І серед родственників у вас немає? Ні. Ні серед друзів? Ні. Тобто ну, приходять жительниця? Да, да. Кожен год? Кожен год. Аграрний коледж. Слов'янський аграрний коледж Луганського національного університету. Кожен рік приходите сюди? Ну, в цьому році перший раз ми прийшли. Нас пригласили, ми вирішили почтити пам'ять афганцям, погибшим. Виховні години ми проводимо. Ну, от, якраз в цю неділю у різних груп, в різні дні. Тому всі знають. Почтити пам'ять погибших наших. Після мітингу реквієму поклали квіти та вінки до пам'ятника і зробили загальне фото, аби пам'ятати. У грудні військові залишили територію Слов'янського курорту. Виїхали з санаторіїв Донбас та Ювілейний. З тих пір, як повідомляють місцеві мешканці, з оздоровниці на металобрухт почали вивозити труби та батареї. За коментарями щодо цієї ситуації, мої колеги звернулися до адміністрації Словкурорту. Детальніше – далі в сюжеті. Цю частину парку Слов'янського курорту донедавна обмежували шлагбауми і КПП. Вхід сюди було заборонено. Сьогодні керівництво Слов'янського курорту погодилося відкрити один із санаторіїв. Нині тут пусто і врятувати Слов'янський курорт зможе хіба що потужний інвестор. Разом з керівництвом Центру зв'язків з громадськістю Слов'янського курорту вирушаємо у санаторій «Ювілейний». Це найновіша і найсучасніша будівля з 4 слов'янських санаторіїв, розрахована на 500 місць. Потрапивши всередину, розуміємо, від колишнього інтер'єру тут не залишилося і сліду. Тобто в такому стані було нам передано. У нас акти, все це зафіксовано. При прийомі передачі ми точно так знімали все на відео, щоб потім не сказали, що це курорт вирізав. Як бачите, тут вирізати нічого. От я в останнє час дуже багато розмов, що тут вивозиться, все вирізається, все. Тут практично вирізати нічого. Тут вже все вирізали. Зупинившись у великому холі на першому поверсі, одразу чуємо, як десь хлюпоче вода. Йдемо на звук і бачимо, труби не витримали. Трохи-трохи там на верх,
перекривши воду коридором, вирушаємо оглянути палати для відпочиваючих на першому поверсі. В них протягом 5 років жили військові. Тут все залишилося у такому вигляді, в якому вони його покинули. От читали про Пушкіна, це книги з бібліотеки Славкурорту, читали Достоєвського, так все залишили. У холодильнику навіть залишилася їда. Це кращі кімнати з тих, які залишилися у санаторії, коментує співробітниця Славкурорту Тетяна Петрівна. Напівзруйновані меблі, побита сантехніка, на стінах грибок, побиті вікна, купи сміття. Балкони відкрити, взагалі на балкон дверь відкрити. Задвіжки не держати, двері, вітер сильний був і двері відкриваються. Вони ж видите, двері плотно не закриваються. Заходячи у кімнату за кімнатою, бачимо, як господарювали військовослужбовці. Самі проводили електрику у кімнати, подекуди залишилися саморобні антени від телевізорів. Вціліла і деяка техніка, телевізори, холодильники. Мебель частично оставлена, ну це остатки мебелі, так сказати, це навіть, не знаю, на дрова не пойдуть. В основном это было уже убрано, потому что при сдаче зданий здесь, ну, фактически дней 10 они убирали. Это, скажем, уже здание после уборки. Ось так наразі виглядає зал лікувальної фізкультури. Здесь проводились групповые занятия, ну, понимаете, в каком состоянии. И это, скажем, еще не самый худший вариант. То есть есть помещения гораздо более разбитые. Ну, здесь буржуйка стояла, ну, люди жили. Це колишній бар оздоровниці. Від електроприборів та батарей не залишилося і сліду. У їдальні повно зламаних стільців та столів. Не вистачає і обладнання для приготування їжі. Як бачите, те, що нам передали, все на місці. Нічого нами не вирізано, нічого нами нікуди не здано на металолом. Тобто все, що було нам здано, все в наличі. Звісно, багато обладнання відсутствує, яке ізначально було. Ну і состояние все, всі холодильні камери там розбиті, все. Ну, по крайней мере, то, что говорят, что мы отсюда все увозим и вырезаем, ну-ка, вы видите, то, что нам сдали, все в наличии. Ось все, что залишилось від процедурних кімнат. Самі кабінети, де приймали рапні ванни, захаращені. Але ванни на місці, хоча і не всі, кажуть співробітники курорту. Є кімнати, звідки їх таки вивезли. Щоправда, хто і коли, кажуть, не знають. Ніхто сюди не ходить, це закрите здання. І на момент, я ж ще раз повторюсь, що на момент здачі нам возврата зданий, то здесь уже все было в таком состоянии. Все было оснащено, все было, ну, в идеальном состоянии. На данный момент, как вы видите, батареи срезаны, полы непригодные. Ну, от оборудования вообще ничего не осталось. Здесь не осталось даже элементарно розетки типа викручували. Загалом, чим вище ми піднімалися поверхом, тим ситуація зі станом кімнат ставала гіршою. Текти із стелі почало ще на 7-му. На 8-му порвало батареї, майже затоплена підлога. Є кімнати, де все розібране до останньої гайки. І навіть туалети влаштовані просто на підлозі. Де крыша течет, это с 7-го, потом течет все вниз. Вот какое состояние стен, это все цвели, в плесени. И, то есть это разрушалось не один год, как вы видите. А зараз зможемо пройти в спа-кабінети, манікюр, педикюр. От раніше тут були всі косметологічні процедури. Як бачимо, тільки для порятунку санаторію ювілейний потрібні мільйони гривень. Не у кращому стані і санаторій «Донбас». Загальний борг Слов'янського курорту – 52 мільйони гривень. Що робиться для порятунку санаторіїв, співробітники курорту не знають. Кажуть, був призначений новий генеральний директор Євгеній Стариш, його заступник Валерій Токарів. Обоє поїхали у столицю. У Слов'янську літнє подружжя задихнулося від чадного газу. Це сталося 10 лютого у приватному будинку провулка Каховського. Загиблих чоловіка та жінку знайшли у ліжку. За попередніми даними, причиною трагедії стала несправна піч опалення. У Слов'янську відбулися міські змагання з баскетболу. Участь в них взяли команди вищих навчальних закладів міста. Як проходила спартакіада та хто став переможцем – про це в наступному сюжеті. 13 лютого у Слов'янську відбувся турнір з баскетболу серед вищих навчальних закладів міста. Ці змагання є традиційними. Цього року саме вони відкрили низку міських спартакіад. Сьогодні проходять соревнования в рамках спортивних ігор серед вузів нашого міста по баскетболу 3×3, як називається стрітбол. Тобто це гра на одне кольцо, грають 3 гравці, одної команди проти 3 гравців іншої команди. Тобто
Задача – закинуть кольцо, обвести зону, вивести мяч із зони і забити в кольцо мяч. Участь в турнірі взяли 4 команди технікумів та коледжів міста. В прошлому році був другий состав, але в цьому році такий состав. Граємо ми з сентября. Тренуємося, вже приймали участь теж в городських, тільки у нас були змагання 5 на 5. А це тепер стрільбол 3 на 3. Студент з КНАУ Денис Яцько пробував себе у багатьох видах спорту, але врешті-решт зупинився на баскетболі. Цією грою він захоплюється з 4 класу. Починав з багатьох видів спорту, пробував себе як в бойових, так як в футболі, але зупинився чомусь на баскетболі. Понравилась мені суть гри, то, що грає як би команда. Ти віриш в команду, ти граєш на команду. Нас почали зігрувати як команду, не як індивідуально чоловіка розвивати, а зігрувати як саму команду. Ну, чесно, мені це не подобалося грати. Мені більше подобалося, як от уличний стрітбол називається. Коли 3 на 3 граєш, ти, в принципі, можеш вивести всю ігру на себе. Приймали участь в турнірі студенти Донбаського педуніверситету. Останні 5 років ДДПУ впевнено утримує лідерство на обласних змаганнях з баскетболу. Тому на міському рівні її представники грають поза конкурсом. Ця гра включена до програми як Олімпійських ігор, так і до програми дитячих та юнацьких Олімпійських ігор. Тому що я думаю, що і слов'янський розвиток цієї гри, популярної гри, важливої для формування здорового способу життя нашої студентської молоді, є надзвичайно актуальною. Марина Черкасова – єдина дівчина, яка входить до складу команди. Баскетболом займається вже 9 років. Брала участь в обласних та всеукраїнських змаганнях. Я з Смирнограда, там є жінська команда, ми їздили і грали на Україну. А тут нет женской команды, правда, у нас, но с мальчиками тоже интересно играть. Это контактная игра, ты чувствуешь каждого игрока, мяч. Ну, то есть, если играешь, то тогда можно это понять. На жаль, у слов'янську баскетбол майже не культивується. Як навчальну дисципліну цей вид спорту викладають лише на кафедрі фізвиховання педагогічного університету. Маючи нагоду, я хочу звернутися до керівництва міста з тим, щоб все ж таки більшу увагу приділили спортивним іграм і баскетболу в нашому місті. Адже жодної організованої секції на рівні дитячо-юнацького баскетболу чи спорту дитячо-юнацького баскетболу в місті не існує. Можливо, це було б доцільно подумати про організацію хоча б одного тренера дитячо-юнацької спортивної школи в місті Слов'янськ для баскетболу. У підсумку переможцем змагань стала команда Слов'янського коледжу транспортної інфраструктури. Друге місце посіла команда з КНАУ, третє – аграрного коледжу. Переможці турніру візьмуть участь в обласних змаганнях з баскетболу, які відбудуться 25 лютого в Бахмуті. 14 лютого у багатьох країнах світу відзначають День закоханих. День Святого Валентина – це свято католицького походження, яке пов'язують з ім'ям християнського мученика. Чому відзначають 14 лютого зараз, ми спитали у мешканців Слов'янська. 14 февраля відзначаєте? Ні. А в чому не відзначаєте? Та, ну… А дітки? Дітки – праздник. Отмечаешь 14 февраля? Нет. Почему? Не хочу. Отмечаете 14 февраля? Отмечаем. Почему? Ну, потому что в первую очередь, наверное, такой день, когда хочется, наверное, признаться в любви, пообниматься, полюбоваться друг другом. Маленький, но все-таки праздник. А ты почему отмечаешь 14 февраля? Потому что солнце светит. Нет. А почему нет? Ну, потому что мы работаем. Не знаю, как ответить, как я не считаю, наверное, за праздник особо. Каждый день влюбленных. С мужем мы студенты и познакомились, и так как-то оно в студенчестве завелось. Завтра у нас годовщина свадьбы, поэтому у нас все вместе. Чем он тебе нравится? Во-первых, 14 февраля – это День Святого Валентина, а Валентин – это мой отец. И мне просто он нравится. Отмечаешь 14 февраля? Нет, видите. Почему? Ну, потому что на работе я иду. Некогда мне времени этим заниматься. Не знаю, нравится этот праздник. Еще? Обмениваться подарками, валентинками. Это интересно. Потому что в жизни мало праздников. Нужно, наверное, почаще веселиться. А как же, конечно. А почему? А потому что люблю детей своих. Праздник – это любимый день с мужем. Хочется еще больше чувств выразить девушке в определенный день. Обычно тоже и комплименты говорю, и все остальное. Но в этот день хочется как-то, может, приятного больше сделать для девушки. Больше женщины отмечают, наверное, у нас, чем мы. А почему отмечают такой праздник? Ну как, наверное, День влюбленных. Да.
Внучка, дети особенно это дело любят, когда что-то веселое, праздничек какой-то. Правильно? Мы? Нет. Почему? У кого есть пара, те отвечают. Мы не отвечаем. У меня нет, например, девушка. Такими були новини сьогодні. Телеканал «Іс Плюс» вітає з ним закоханих та бажає приємних вихідних. Зустрінемось у понеділок. А далі не перемикайте. До вашої уваги новини Краматорська.